під'їхала сюди до сцени, ми постояли там, і мені було дуже приємно бачити, як тут якісь там канапки, хтось там щось наливає, чай якийсь теплий, і взагалі дуже крута атмосфера. І я подумала, що тут не дуже великий майданчик, але мені здалося, що тут зібралося безліч прекрасних, чарівних людей. І я буду дуже рада, якщо ваші долоні будуть догори, для того, щоб всі, хто будуть ходити біля нас, приєднувалися, відчували, що тут, в цьому місці, народжується якась дуже світла, чиста енергія. Вищі руки! Та за ним не кидаєш. Зіркам не зійде, мене не знайдеш. А потім я зрозуміла, що ідеї є, але ці переклички, вони найкращі. І це не тому, що не вистачає розуму придумати якісь інші фішки. Просто мені здається, коли ми так переспівуємося, ми відчуваємо одразу, що ми разом. Ге-ге-гей! Отак, як ми приходимо, наприклад, на футбол. І хочемо, щоб наші виграли. Ге-ге-гей! Чи збираємося на Майдані і кажемо, ми хочемо просто так жити, і тому ми вигукуємо свої найкращі українські звуки. Ге-ге-гей! Хтось вже почав свистіти. Ні, в нас не Майдан. Чекайте, люди.
Я не знаю, що буде далі, я не маю рецепту. Але я думаю, що насправді ми зібралися тут для того, щоб відчути надію насамперед, відчути якусь енергію, відчути в серці драйв і зрозуміти, що якщо Русланка просить підняти руки, то вона просить це не тому, що їй захотілося, а тому, що нині файне місто Гостомель має свято, і тут зібралися люди, які файно його хочуть відсвяткувати. Вони українці, вони мають в серці любов, і вони готові зараз до найдикішого танцю, який називається.